Дніпрянка Тетяна Чигринова втратила чоловіка у 2014 році. Заступник командира парашутно-десантної роти 25-ї окремої бригади, капітан Дмитро Чигринов, загинув у бою за Вуглегірськ Донецької області. Наразі Тетяна сама виховує двох дітей, а ще служить у тій самій бригаді. Підписати контракт вирішила після смерті чоловіка, хоча бажання вступити до лав Збройних сил виникало й раніше. Когда я пришла, как бы было все новое, непонятное, вникала в эту систему все, и наши все были в АТО. И как раз получается, было, потом через время, небольшой промежуток времени, была ротация, было очень больно, потому что когда было всеобщее построение, как-то я еще не понимала, что его нет, и я постоянно пыталась где-то в строю, мне казалось, вот он, вот он, вот он. Его искала. Я попала в коллектив, и я была занята, я была востребована. Эта вся ситуация выдергивала меня от дурных мыслей. Тетяна розповідає, чоловіки в її частині до своїх посестер ставляться без упереджень. Привілеїв за гендерною ознакою вона не помічала. Жінка вважає військову службу свідомим вибором кожної людини, незалежно від статі. І якщо дочка Тетяни теж захоче служити, підтримає. Коли жінка призивається на контракт, вона розуміє, куди йде. Я думаю, вона в собі сама осознає, готова вона до цього чи не готова. Тому що... Это в любой момент нужно приступать к выполнению своих служебных обязанностей. Тебе нужно брать автомат и бежать, то ты должна и брать его, и бежать. Тетяна також зізнається, хотіла б мати зірки на погонах. Проте гадає, що у такому віці вже запізно починати навчання та розбудовувати військову кар'єру. Наразі з 23 тисяч жінок, що проходять службу за контрактом, лише 3 тисячі офіцерок. Максимальний кар'єрний ріст, що на нього вони можуть розраховувати, це звання підполковника. 5 грудня минулого року у Верховній Раді у першому читанні прийняли законопроект 6109 про забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків у Збройних силах та інших військових формуваннях. Ті жінки, які присвятили своє життя армії, вони мають право рухатися по цим кар'єрним сходам, так само, як і чоловіки. Давайте це підтримаємо. 230 за. Рішення прийнято. Жінки, які втратили своїх чоловіків у зоні бойових дій та залишилися на службі – це окрема соціальна категорія, що досі не має визначеної статистики. Наприклад, у 25-й окремій повітряно-десантній бригаді таких жінок наразі 3. Однією з перших удів військовослужбовець у 2014 році стала наша героїня. Згідно із законом про статус ветеранів і гарантію їхнього соціального захисту, вдови отримують допомогу від держави. Тетяна розповідає, у минулому році їм з дітьми надали житло. Крім того, по Дніпропетровщині можна безкоштовно їздити у транспорті. По суті, нема чого жалітися. А от щодо психологічної підтримки, тут приходять на допомогу волонтери. Бувало, опускались руки, нічого не хотілося, наступало таке депресивне состояние. Ну, нічого, посидиш так вдома, посмотриш на двох дітей і розумієш, що... А хто, якщо не я? Огромне спасибо волонтерам, які підтримували, устраивали всевозможные мероприятия, отвлекали. На этих встречах ты понимал, что ты не один, немножко восстанавливался, реабилитировался. Одна з волонтерських ініціатив, що влаштовує подібні заходи для членів родин загиблих і поранених атовців – це громадська організація «Ріка життя». Представниця організації Світлана Волович розповідає, спочатку волонтери намагаються створити для людей безпечний і комфортний простір, налагоджують емоціональний контакт. Потім із родинами працює психологиня. Таким образом, ми, допустим, зібрали круг жінок в Черкаському гвардійському та воєнних городках, які вже тепер самостійно допомагають друг другу. Вони беруть під свою опіку вже нові виникаючі такі проблемні сім'ї, які, к сожалению, ми бачимо, що ситуація продовжує бути такою кризисною, і війна продовжується, і тим більше в воєнних городках втрати є, к сожалению. Світлана зазначає, у середньому людині треба 2-3 роки, щоб впоратись із найбільш інтенсивними переживаннями горя. На психологічний стан у цей період дуже впливає підтримка оточення. І якщо у дружини загиблого бійця є діти, то саме вони стануть опорою на момент кризи. Мы больше направлены все-таки на то, чтобы дать ребенку эмоции положительные. А когда счастлив ребенок, счастлива мать. И вот она через это проживает и идет вперед, потому что она видит, что есть ребенок, ради него надо жить. Поэтому в этом случае как раз
ребенок – это подспорье, считаю. Георгій Марков, Олександр Височин, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.